Загадкова смерть в дитячому садку. Охоронця закладу дошкільної освіти Рівного знайшли мертвим на сходах біля будівлі. Закривавленого чоловіка побачила працівниця садка і відразу ж зателефонувала правоохоронцям. Наша Ольга Мосійчук побувала на місці події і розповість більше. Це заклад дошкільної освіти номер 57. Зранку його територія була огороджена стрічкою правоохоронців. Причиною стала смерть 61-річного охоронця дитсадка. Таку картину, прийшовши на роботу, побачила працівниця закладу. Відомо, що чоловік проживав поряд із садком та не один рік працював у цьому закладі. Про нього та його ставлення до роботи в дитячому садку відгукуються лише з позитивної сторони. Він багато працював, хороша людина. Про те, що трапилося вночі у дитячому садку, в самому закладі воліють не розголошувати. Ні, нічого інформації давати не буде. На даний момент ні. Однак жителі мікрорайону Північний, де і знаходиться цей садочок, розповідають, що вночі у дворах багатоповерхівок часто збирається агресивно налаштована молодь. Тому люди похилого віку в темний час доби намагаються на двір не виходити. Це тут така місцевість, от нижче стадіон, доволі багато такого буває, що збираються компанії, які просто розпивають алкогольні напої, бушують часто, вони не знають собі межі. Ну, я маю на увазі компанії і роблять, що їм заманеться. Жодних криків про допомогу чи якогось шуму на території дитячого садка зранку та вночі 3 березня місцеві не чули. Я туди сплю, в ту сторону, то не чула, але так вечорами, літом, то буває такий шум, сидять на лаві. А зараз то взагалі тихо, бо зараз воєнний час. Наразі усі обставини події, яка трапилася у стінах дитсадка, встановлюють правоохоронці. 3 березня о 7:20 на спецлінію 102 повідомила рівнянка, що вона виявила у приміщенні дошкільного освітнього закладу на вулиці Волинської дивізії охоронця без ознак життя зі слідами крові. Наразі відомо, що попередньою причиною смерті 61-річного рівнянина є гостра серцево-судинна недостатність та кардіоміопатія. Також на обличчі наявна травма носа, ймовірно, внаслідок самопадіння, що підтверджує це відео із камер спостереження. У рамках кримінального провадження триває судово-медична експертиза, яка і встановить остаточну причину смерті. Ольга Данілюк, новини Рівного.